Недільний ранок в Ужгородському кафедральному греко-католицькому соборі розпочався із святкового богослужіння. Переповнений людьми, собор в очікуванні побачити одну з найдавніших та найбільш вагомих реліквій християнського світу – ікони із зображенням Ісуса Христа. Першими поклонитись святині священики з молитвою запрошують дітей. Історія ікони Бож Спаса Нерукотворного бере свій початок в першому столітті нашої ери. Згідно святого письма, тодішній правитель Одеси, будучи важко хворим, прийняв християнство та попросив Ісуса зцілити його. У відповідь Христос послав до царя своє зображення, яке відбилось на полотні. З цього часу реліквія переносилась в декілька місць, останнім з яких став Ватикан, де святиня зберігається і по сьогоднішній день. Останно то, що я ще знаходився в одному монастирі, коли Гарібальді своїми військами в 1870 році захоплював середню Італію і Рим. Папа дав з цього монастиря принести ікону у Ватикан. І від того часу це зображення знаходиться якби в папській закристії. За всю новітню історію Спас Нерукотворний постійно зберігався у папській захристії Сикстинської капели. Реліквія покидала Ватикан тільки 5 разів. Окрім Сполучених Штатів та Англії, ікона 3 останні рази приїздила в Україну, зокрема була у Львові та Тернополі. Це, за словами єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії, надзвичайно важливо і значимо, особливо в сьогоднішніх умовах військових дій на сході країни. Я думаю, що в цьому трудному часі для України є важливо укріплення у вірі, надії, любові. Є важливо, щоб ми проголошували Слово Боже. І маємо також ці знаки Божої любові, як її присутність ліця Господнього. Під час архієрейського богослужіння всі присутні мали нагоду підійти до святині. Люди з молитвами та вірою раділи можливості доторкнутися до чудотворного образу. Знала, що буде чудотворна ікона, я була вже в Тернополі, дуже все прекрасно, я бажаю всім Божого благословення. Я знала, що вона буде, тому що ще минулого тижня сказала на службі, що цього тижня до Ужгорода привезуть нерукотворну ікону, і це дуже хороша подія для всієї України і для Ужгорода в цілому. Ікона нерукотворного образу Спасителя зібрала в головному греко-католицькому храмі Закарпаття десятки людей. Як можна побачити, люди готові стояти навіть на дворі, аби вклонитися святині. Ікона Спаса Нерукотворного перебуватиме на Закарпатті до 17 березня включно. Мукачівська греко-католицька єпархія запрошує всіх бажаючих відвідати храм, двері якого залишатимуться відчиненими цілодобово.